Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чучко. У цьому випуску дивіться про таке. Біля обласного лабораторного центру близько 5 годин у черзі стояли люди, які хотіли здати тест на коронавірус. З чим це пов'язано? На Зборівщині знайшли скелети священника, жінки і дитини часів 17-19 століття. У Тернополі шукали таблиці молодіжної столиці. Навіщо це робили? У Тернопільському обласному лабораторному центрі близько 5 годин була черга. Люди, які повернулися з-за кордону, хотіли зробити тести на коронавірус, щоб припинити самоізоляцію достроково. За словами виконувачки обов'язків директорки лабораторного центру Оксани Чайчук, зробити це можна, якщо результат тесту буде негативний. Як обстежували людей та хто скільки часу стояв у черзі, дізнавалася Анжела Шова. Це Тернопільський лабораторний центр. Щоб зробити ПЛР-тести, люди стоять у черзі. На територію закладу їх впускають по 10 осіб, розповіла виконувачка обов'язків директорки центру Оксана Чайчук. Решта очікують за межами центру. Віта Гаврись у черзі 24-та. Каже, разом з чоловіком декілька годин тому приїхала з Польщі. Приїхали з-за кордону і хочемо знати, що ми здорові, тому що вдома є сім'я. Ми рік там відпрацювали, відбули якраз як тут. Була ця вся епідемія, приїхали і хотіли тест зробити. Ну, все-таки спокійніше буде, ніж 14 днів чекати і думати, чи є в тебе, що ще немає. Маски для тестування методом полімеразно-ланцюгової реакції беруть одноразовим стерильним зондом. Для цього потрібно близько 2 хвилин. Віта Гаврись каже, результат дослідження має прийти на смартфон. Повинно прийти на додаток повідомлення, що карантин ваш закінчений. На додаток «Дій вдома». На ПЛР-тестування чекають Олег та Валентина Компенсенкови. Вони приїхали з Гусятинського району, кажуть, у черзі 1,5 години. Приїхав з Польщі, прийшов зробити тест, щоб не сидіти на самоізоляції. Хочемо зробити тести, бо діти маємо вдома малі, хочемо переконатися, ще, чи ми дійсно здорові. За словами виконувачки обов'язків директорки обласного лабораторного центру Оксани Чайчук, їхній заклад єдиний в області увійшов до переліку сертифікованих лабораторій України, де можуть робити тести методом полімеразно-ланцюгової реакції. Наша лабораторія прив'язана до платформи, дані людей, яких ми обстежуємо, проходять на реєстрацію у Київ, і коли є від'ємний результат, приходить відмітка про те, що вони мають право перервати самоізоляцію. За цей період ми виявили серед саме цього континенту людей 52 позитивних осіб. Відповідно, вони зразу передаються термінові повідомлення на них, за ними встановлюється медичний нагляд і, звичайно, їм термін самоізоляції не переривається. Зараз бувають дні, коли і 150 і більше людей. Тому вже пройшло понад 1000 людей, таке обстеження багато йде. І особливо це зараз літній період, коли люди повертаються з тих країн червоної зони, на сьогоднішній день це Болгарія найбільше, повертаються Польща тепер в червоній зоні. Італія, от саме ці люди обстежуються. Оксана Чайчук розповіла, на території Тернопільського лабораторного центру є 2 лабораторії, де роблять ПЛР-тести – вірусологічна та лабораторія особливо небезпечних інфекцій. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль. Тестувати методом полімеразно-ланцюгової реакції усіх охочих почали з 18 липня, каже Оксана Чайчук. За її словами, це платна послуга. Безкоштовно цим методом обстежують лише осіб із групи ризику. Це люди, які контактували з хворими на коронавірус, медики і поліцейські. З 17 серпня діятиме нове епідемічне зонування. Тернопіль і надалі залишатиметься у жовтій карантинній зоні. Таке рішення прийняла вчора на засіданні Центральної комісії з техногенної безпеки і надзвичайних ситуацій, розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов. За його словами, також у жовтій карантинній зоні будуть бережани, які раніше були у помаранчевій зоні, а також Бережанський, Гусятинський і Чортківський райони. А от Чортків, який раніше був у жовтій зоні, перенесуть у помаранчеву, у ній також Тернопільський район. Решта районів у зеленій карантинній зоні таке епідемічне зонування відтепер діятиме протягом 14 днів, а не 7, як було раніше, каже Максим Степанов.
Як розповів сьогодні голова облдержадміністрації Володимир Труш, однією із причин, чому Тернопільський район віднесли до помаранчевої зони, спалах у Петриківському геріатричному центрі, який зареєстрували 9 серпня. На сьогодні там COVID-19 лабораторно підтвердили у 64 людей, це 18 працівників і 46 пацієнтів. Також 11 серпня пансіонат закрили на 14 днів карантину. Зазначу, відтепер при включенні регіону до тієї чи іншої зони враховують 3 показники, а не 4. Перший – щодо захворюваності на коронавірус за 2 тижні. Він не має перевищувати 40 випадків на 100 тисяч населення. Середня ж кількість тестувань методом полімеразно-ланцюгової реакції та імуноферментних аналізів за 7 днів має становити щонайменше 24 на ті ж 100 тисяч населення. І останній показник – заповнення ліжок у медзакладах. Якщо впродовж 5 днів у регіоні це більш ніж 50%, то встановлюється помаранчевий рівень небезпеки. Якщо 75%, то червоний по всій області. Головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук розповіла, чи відповідають показники Тернопільщини цим карантинним зонам. Кількість тестувань методом ПЛР, цей показник повинен складати не менше 24. На сьогоднішній день в нашій області складає він 51,5. На сьогоднішній день у нас завантаженість ліжок складає до 50%, за останні дні 25-26%, тобто ми не перевищуємо показника 50%. Показник захворюваності у нас зараз виділені нові зони на території Тернопільської області. Це Чортків, місто Чортків і Тернопільський район відносяться до помаранчевої зони за показником захворюваності нових випадків. В Чорткові складає 147,8 випадків на 100 тисяч населення і в Тернопільському районі 155,6. Тобто за критеріями, доведеними Кабміном, ці території відносяться до помаранчевої зони. Інші зони – це місто Тернопіль, місто Бережане, Бережанський район, Чортківський район, Гусятинський район – це жовті зони. За цим критерієм по захворюваності вони відносяться до жовтої зони. За її словами, відповідно до вимог зеленої зони, у громадських місцях потрібно одягати захисну маску, у кінотеатрах і театрах має бути не більше 50% відвідувачів і перевезення пасажирів у громадському транспорті лише на сидячих місцях. У жовтій зоні карантину мають обмежити відвідування установ соцзахисту, де є люди похилого віку. Окрім цього, там діють вимоги, що й у зеленій зоні, каже Оксана Чайчук. І у помаранчевій зоні, за її словами, заборонена робота розважальних закладів і ресторанів після 23-ї години, планова госпіталізація і мали б закрити дитячі табори, а масові заходи проводити за умови не більше однієї людини на 20 квадратних метрів. 80-річний житель села Шимківці з Барського району, у якого був підтверджений коронавірус сьогодні, помер у Барській районній лікарні. Про це повідомив директор медзакладу Григорій Чепіль. За його словами, у чоловіка була хронічна ниркова недостатність. Це ускладнило захворювання на COVID-19. Наразі смерть чоловіка не внесли до статистики летальних випадків обласного лабораторного центру. За добу коронавірус підтвердили у 49 жителів області. Це на 27 випадків менше, аніж учора, розповіла епідеміологиня обласного лабораторного центру Світлана Маціпура. За її словами, вчора вірусологи обстежили 631 людину. По адмінтериторіях, на яких зареєстровані лабораторно підтверджені випадки COVID, Бережанський – 6 випадків, Борщівський – 1, Збаразький – 9, Зборівський – 1, Козівський – 1, Монастириський – 1, Підволочиський – 3, Теребулянський – 1, Тернопільський – 4, Шумський – 1, місто Тернопіль – 21 випадок. Загалом, як розповіла епідеміологиня, з початку пандемії в області методом полімеразно-ланцюгової реакції, який дає змогу виявити коронавірус в організмі людини з першого дня захворювання, обстежили 41 914 осіб. COVID-19 підтвердили у 3539 жителі Тернопільщини, 2336 з яких вже одужали. І згідно зі статистикою обласного лабораторного центру, в області 44 людини померли через ускладнення від коронавірусу. 10 людських скелетів 17-го, початку 19-го століття розкопали під час експедиції у Залістях Зборівського району. Проводять розкопки археологи-волонтери. Керівник дослідження Василь Ільчишин каже, волонтери вже очистили 3 скелети. Діана Юрошенко розповість про це більше. Це череп чоловіка, якому було понад 30 років. Скелет знайшли археологи біля входу до костелу Святого Антонія в Залістях. Похований чоловік – католицький священник, каже керівник дослідження Василь Ільчишин. Він був похований в ризі, в сутані, в одягу.
І нашита була бронзова ікона з емалями. От так само в нього була і вервиця, тобто рожанець, від якої залишився і хрестик, намистина в цьому похованні. От. От тут класичне католицьке зображення розп'яття із відповідними символами на звороті. Також знайшли скелет дівчини. Їй було близько 20 років, каже Василь Ільчишин. Вона була, судячи з цього, ремною вірянкою. На грудях мала радше дерев'яне розп'яття, на яке було прикріплене свинцеве дерев'яний хрест із свинцевим розп'яттям хреста. А на пальці мала бронзовий перстень із скляними, зі скла зробленими такими камінчиками. Неподалік дівчини та священника була похована дитина, розповідає археолог. Ця дитинка мала десь приблизно років 4-5, але це знову ж таки нам же антропологи точніше скажуть. Тут бачимо моляри молочних зубів і тут ще в корені стаціонарні зуби, ще які не виросли. Череп ще однієї дитини розчищає археологиня-волонтерка Валерія Касюкевичус. Каже, приїхала сюди на розкопки з Черкащини. Це її літня практика. Був знайдений бісер поруч з похованням, який, можливо, був елементом вбрання. Як бачите, окрім цього бісеру, що вже вимитий і чистенький, він був знайдений поруч з похованням. Частково бісер ще залишився в ґрунті поруч з ним. Ось можна навіть показати. Як намистиночка є, які теж вичищаємо, дістаємо і отак по одній бісеринці вибираємо. А це місце поблизу костелу, де тривають розкопки. Сьогодні тут працюють 5 волонтерів. Це вже йдуть нижні шари, а трохи вище, і воно так поступово йде. Тут фактично цвинтар постійно. Та якби перекопувався, було близько до костелу, і люди постійно хотіли бути наближеними до, ну, так якби, до Бога. Також до розкопок долучилися місцеві діти. Один із них – Владислав Шия. Очищаю череп, готую до фотофіксації. Дізнався, що на такій глибині приблизно яке століття, бо зараз тут 17-16 століття поховане. Розкопки біля костелу проводять тому, що в 16-17 столітті тут був центр селища Залісті та цвинтар, каже Василь Ільчишин. Він розповів, знайдене передадуть до Києва. Потім відемо антропологам. Ці кістяні останки, які ми розкопуємо, дістаємо, потім відемо антропологам. Антропологи визначать хвороби, рід занять, дієту. Після досліджень, після опрацювань речі, які виявлені, артефакти, вони будуть в краєзнавчому музеї в Залозецькому після його відкриття. Антропологічні рештки, тобто скелети людей, після проведених всіх експертиз, ми їх заберемо і на цьому ж місці ми перезахоронимо. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Цвинтар біля Римо-католицького костелу Святого Антонія виявили минулого року. Про це розповів Василь Ільчишин. За його словами, тоді розкопали скелет, фрагменти одягу та взуття австро-угорського офіцера, який був похований під час Першої світової війни на початку 19 століття. Костел, каже Василь Ільчишин, побудований приблизно у 16 столітті. Випускників з Тернопільщини, які склали зовнішнє незалежне оцінювання на 200 балів, нагородили в облдержадміністрації. В області 10 хлопців і дівчат, які отримали максимальний результат на іспиті, їм сьогодні вручили годинники. Вони будуть, перше, завжди мають бути можливість при них нагадувати їм, що вони одні з кращих, і завжди намагатись бути ще кращими. І б, це той момент, коли вони зафіксують свої пам'яті в своєму житті свої перші серйозні здобутки. Тому що я вважаю, що здати ЗНО на 200 балів – це дійсно серйозний здобуток. Один із тих, хто склав ЗНО на 200 балів, Віталій Каній, випускник Новосільської школи Підволочиського району. Максимальну кількість балів хлопець отримав за іспит з біології. Ну, ЗНО здавалося нелегко, з хвилюваннями, звісно ж. Трохи, звісно ж, мішали маски і самі карантинний режим, але для мене це проблем
Це мені багато проблем не дало, я зміг це перебороти. До біології я готувався сам, міг самоорганізуватися. Для мене це не була проблема, оскільки в мене був чималий багаж знань позаду. Я неодноразовий учасник всеукраїнських олімпіад і неодноразовий їхній призер. Поступати у медичний у Тернопіль, ну, звісно ж, напрям медицина. Хотілося б хірургом, нейрохірургом, але то такі найбільші бажання, а там буде видно. Роксолана Заремба з Тернополя отримала 200 балів з математики. Своє майбутнє дівчина теж бачить у медицині, каже, подаватиме документи у 5 вишів на медичній спеціальності, а найбільше, каже, хоче вступити до Тернопільського. Знову, як на мене, з математикою було дуже цього року просте. Може, тому що я дуже любила цей предмет, тому мені так і вийшло. Та я рік часу готувалася до нього. Загалом карантин ніяк не вплинув на ЗНО. На мою думку, наполегливо діти, незважаючи на ЗНО, і так вчилися, і там онлайн з репетитором, чи самі вдома. За словами начальниці обласного управління освіти Ольги Хоми, тим абітурієнтам, які отримали 200 балів за ЗНО, також мають виплатити одноразову грошову винагороду – 5 тисяч гривень. Ці кошти, каже Ольга Хома, виділять з обласного бюджету. Квест для молоді між знаками відбувся у Тернополі. Учасники шукали по місту таблички з написом «Тернопіль – молодіжна столиця» і фотографувалися біля них. Квест вирішили провести через те, що Тернопіль цьогоріч став молодіжною столицею України, а самі змагання присвятили Міжнародному дню молоді, каже начальниця міського управління молодіжної політики Христина Білінська. Як змагалися учасники та хто переміг – дивіться. На театральному майдані команди готуються до старту. Інструктаж проводить начальниця міського управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Христина Білінська. Є 7 табличок, які ви маєте знайти по місту, а також 8 у нас в управлінні. Стартують учасники о 12-й годині. Це дорога М09 Тернопіль-Львів. На в'їзді до обласного центру розміщена табличка «Тернопіль – молодіжна столиця 2020». Під'їжджають велосипедистки з команди «Студентська свобода». Дівчата кажуть, це перша їхня локація. Дорога не складна, лише сонце, спека. Ще одна команда, яка знайшла цю таблицю – вовчиці. Зараз 12:42, і ми вже встигли взяти другу точку після старту квесту. Ми вже були від театрального майдану, пішли до залізничного вокзалу, і після того вирішили сюди. Ще одна табличка «Тернопіль – молодіжна столиця 2020» розташована на виїзді з міста у Бережанському напрямку. Біля неї фотографуються учасники команди «Playcraft Family». На годиннику 12:57 це є наша третя локація. Перша – це була на вокзалі, де я і мій колега по команді Іван сфоткались вперше, потім поїхали на Миколинецький напрямок. Для нас найважче – це, напевно, що пробки, тому що ми їдемо автомобілем. Остання табличка знаходилася в міському управлінні сім'ї, молодіжної політики та захисту. Її теж знайшла команда Playcraft Family о 13:56. Вони і стали переможцями квесту. Сам процес був досить цікавим, бо я побачив ті місця, в яких я ще не був, де я знав знаки. Де не знав, там тепер дізнався, що є знак «Молодіжна столиця». Ми їх знайшли, зробили зі всіма фотографіями. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Такий квест у місті організували вперше. Це зробили працівники міського управління сім'ї, молодіжної політики і захисту дітей, розповіла начальниця цього управління Христина Білінська. За її словами, статус «Молодіжна столиця України 2020» Тернополю надали 24 січня під час Всеукраїнського молодіжного форуму «Молодь офлайн». Конкурс «Молодіжна столиця України» проводять третій рік поспіль. Перше місто, яке отримало цей статус – Львів, після нього Кам'янець-Подільський, Тернопіль – третє місто, яке отримало цей статус, каже Христина Білінська. І Міжнародний день молоді, за її словами, відзначають 12 серпня, починаючи з 2000 року. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Нагадаю, більше інформації про події в області ви можете знайти на нашому сайті, а також на Facebook-сторінці. Я ж бажаю вам цікавого вечора і лише хороших новин. До зустрічі на Суспільному.